Українська армія без жодного пострілу звільнила від бойовиків селище Кримське, що на Луганщині. Про це напередодні повідомили у місцевій облдержадміністрації. Це останнє із переліку селищ у Новоайдарському районі, які за постановою парламенту були перепідпорядковані. Раніше Кримське належало до Слов'яно-Сербського району, нині окупованого терористами. Тепер Кримським буде опікуватись українська влада, що дасть можливість забезпечити всі соцвиплати. Зокрема, літні люди зможуть отримати свої пенсії.